Днями заходжу на сторінці віце-прем'єра Климпуш-Цинцадзе, бачу плакат. Стоїть радісний, правда чомусь худий, чоловік, в руках пересипає зерно і написано «Досягнення. 5 країн Євросоюзу печуть хліб з українського зерна». Чим ви гордитесь, ідіоти? Чому ті країни не їдять українського хліба? Чому вони врешті не печуть собі хліб з українського борошна? А вони гордяться, що печуть хліб з українського зерна. Да, вони гордяться. Тому що минулого року Україна зібрала 60 мільйонів тонн зернових, а за кордон вивезли більше 40 мільйонів тонн зернових. Не борошна, не макаронів, не круп, не хлібу, а зерна. А що завезли в Україну? Мільйони тонн французьких булочок, італійських спагетті, макарон і всього іншого. Тобто замість поглибленої аграрної переробки, замість того, щоб створювати робочі місця в українському селі, вивозять зерно за кордон, створюють робочі місця там і потім ще й цим гордяться. Це знаєте, як у Тараса Шевченка є твір такий. На Великдень граються діти в пісочку і кожен хвалиться. Що йому подарили на Великдень? Одна дитина каже, мені свитку подарували, іншій дитині чоботи, іншій дитині шапку, а одна дитина сирота, дівчинка, їй нічого не подарували. Але теж хоче похвалитися, що щось мала. То ця нещасна сирота каже, а я в попа обідала. Тобто, от так само хвалиться продажем зерна, це так само, як хвалиться українськими заробітчанами за кордоном. От так само хвалиться продажем зерна. Не тим треба хвалитися. Не продажем зерна, а продажем продукції із зерна, продажем продукції з молока нашого, продажем продукції з металу, продажем продукції з української деревини. От чим хвалитися треба. А вони хваляться продажем зерна, продажем землі, вирізанням корів і обнищанням людей. Неправильна політика. Наша команда пропонує іншу політику. Для того, щоб кошти українських платників податків працювали на українську економіку, тому ми добиваємось прийняття закону «Купуй українське, плати українцям». Ви знаєте, що робиться навколо цього закону? Подали більше 3000 поправок. Причому одні й ті самі автори по 100 поправок. Спеціально, щоб заблокувати прийняття закону. Чому встали на диби всі ці компрадори і лобісти імпортерів? Тому що ми вперше хочемо зробити, щоб українці заробляли і щоб гроші працювали на українську економіку. Мільярди виводять через імпорт, дотують імпортні економіки, ми потім кредити набираємо. І нам потім кажуть, молоко не те, все не те, віддайте тільки сировину. Ми хочемо, щоб було навпаки. Щоб кошти, сплачені в Україні, працювали на українців, на робочі місця українців, на достаток українців, на збільшення зарплати пенсії українців, на українських селян, на українських робітників, на українських шахтарів, металургів, будівельників, на український люд. І щоб українські корови були в селах. Я не хочу українську корову бачити як динозавра у музеї. Водити туди своїх онуків, щоб подивились на червонорябу українську корову. Я хочу, щоб в кожному українському дворі були поросята, свині, гуси, кури і українські корови. А в нас що сьогодні? Свиней при владі багато, корів у селі мало. А треба зробити навпаки. Більше корів і менше свиней при владі. Оце наша політика. Дякую.